Пакунки малюка або так звані бебі-бокси із найнеобхіднішим для мами і маляти знову з'явились у пологовому будинку. Так, у центрі жінки після 4-місячної перерви пакунки знову почали видавати породіллям. Ми 2 лютого отримали 198 пакунків малюка. Це перше було за останні 4 місяці. 4 місяці ми жодного не отримували. І деякі жінки, які народили до 1 лютого, приходять за пакунками малюка. Ну, ви самі розумієте, що ми не можемо дати, тому що день отримання пакунків малюка 2 лютого. Тобто з 2 лютого всі пакунки малюка породілі отримують. Отриманих пакунків, каже Віталій Грубський, має вистачити на найближчі 3-4 місяці. Перелік найнеобхідніших перших речей нині збільшили і покращили. Орієнтовна вартість бебі-боксу – понад 5 тисяч гривень. Але, як і раніше, для батьків новонароджених він є безкоштовним. Окрім підгузок, пелюшок, одягу, засобів гігієни, матрацу і ковдри, у бебі-боксі є брязкальця, розвиваючий килимок, демісезонний комбінезон-трансформер. Матусі й бабусі задоволені таким подарунком. Тільки всього багато. І одіялки, і памперси, і все. Дуже дякую. Для мамочок все на перше время є. Краще, ніж гроші, я рахую. Там більше речей, які потрібні для малюка. Самі бачили, що пакунки зараз надзвичайно хороші. Всі жінки ними задоволені. І вони дуже вкрай потрібні малюкам і жінкам. У центрі жінки кажуть, матусям, котрі народили до 2 лютого і не забрали пакунки малюка свого часу в пологовому, нині слід звернутися до управління праці, сім'ї й соціального захисту населення, де замість коробки можливо отримати й грошову компенсацію. І прохання тим породілям, які родили до 1-2 лютого, не звертатись в половідділення, а йти в соціальні служби для отримання довідки і подальшої грошової компенсації.